судова суддівська бригада у складі. Рефері Гарніков Роман. Оповістуйте Шижана Сукіпатор, Шупіченко Ілля, Шмайко Олександр, Михайло Олександр, Новикова Юрія. Увага учасників! Після 13-ї пари буде пара номер 15. В 14-й парі ввиду хвороби боксера синього кута Сандицького Дмитра Петровська перемогу одержав боксер червоного кута Бизунов Богдан Костянтинюка. Шановному подівляному відпочиває боксер з міста Волнова, хлопці Польова Андрій, тренується під керівництвом Володимира Сергія. Thank you.
Сьогодні, мабуть, рингове відпочиваємо з виставом «Салава Карин» вихованцю обласної дитячої спортивної школи номер 1 міста Павлу, тренується під керівництвом заслуженого тренера України Вербінька Олександра Васильовича. Увага учасників! Після 13-ї пари буде оголошена пара номер 15. Увага до виходу в ринг, підготуватися 11-й парі боксерів. Вагова категорія 57 кг, Мовчанов Андрій, Мангоград, Мазуха, Руслан, Краматорськ. Увага суддів, 11-ту пару боксерів, обслугова суддівська бригада в складі рефері Чазов Володимир. Бакові судді Аганов Костянтин, Купорів Олексій, Городняков Роман, Терновський Євген, Шостак Олександр. Увага учасників, нагадуємо про температурний режим перед виходом в ринг. В цьому поєдинку відмови секунданта червоного кута перемогу одержав боксер синього кута Салава.